США готують нові санкції проти Північного потоку-2. Палата представників Конгресу прийняла правки до оборонного бюджету, які містять обов'язкове введення обмежень проти російського газогону. Тепер черга за Сенатом. Його рішення очікують за місяць. Фінальне голосування за весь закон має відбутися у листопаді-грудні. У разі схвалення документа США будуть зобов'язані застосувати санкції проти Північного потоку-2 без жодних винятків, які американці зробили цьогоріч. Тобто оператор газогону Nord Stream 2 нарешті опиниться під жорсткими санкціями. На думку фахівців, це унеможливить його сертифікацію, відповідно, сам запуск. Нагадаю, росіяни таки змогли завершити будівництво свого обхідного трубопроводу і подали заявку на сертифікацію. А щоб прискорити процес, Кремль влаштував в Європі шантаж штучним дефіцитом блакитного палива, обмеживши поставки. Через це вартість палива в ЄС перевищила $900 за 1000 кубів.